Успішний початок опалювального сезону залежить в першу чергу від технічної готовності мереж. Наразі виконані всі заплановані капітальні ремонти. Тривають роботи із заповнення теплоносієм систем опалення житлових будинків. Однак є й проблеми. Одна з них – вандалізм. По состоянию на 1.09.2017 года разворованы 142 жилых дома, а именно украдены 73 прибора учета и запорная арматура. Восстановительные работы проводятся концерном ГТС за собственные оборотные средства, а также за бюджетные средства города. Щоб вберегти підвали та горища від вандалів, встановили захисні конструкції. На це з бюджету було виділено 7 мільйонів гривень. Крім того, потурбувалися і про тих, хто минулого року отримав величезні суми в платіжках за опалення. В першу чергу це стосується малоповерхових будинків та тих, де на першому поверсі розташовані нежитлові приміщення. Це рішення, яке ми прийняли на ісполкомі, воно дозволить більш справедливо перерозподілити теплову енергію внутрі дому. И жители получат снижение в таких домах оплаты за квадратный метр своей жилой площади от 3 до 7 гривен. То есть это жители начнут платить меньше в этих домах. Одне з проблемних питань – борг концерну міські теплові мережі перед НАК «Нафтогазом». Сотні мільйонів накопичувались роками. Національна компанія наполягає на своєчасному та 100% погашенні боргу. Але у Запоріжжі близько 50% споживачів отримують субсидії. І компенсувати концерну кошти держава не квапиться. Сьогодні задолженість государственного бюджета перед концерном «Городские тепловые сети» составляет 240 миллионов по субсидиям. По заверениям Министерства финансов, и по информации, которую мы получаем, эти субсидии не будут оплачены нам до начала отопительного сезона. И поступление текущих начислений субсидий в октябре, ноябре, декабре также под вопросом. Это приведет, скорее всего, к тому, что они оставят за собой право начислять дополнительные штрафы и пени по тим місцям, які будуть текуща неоплата субсидій. Цю проблему міський голова Володимир Буряк неодноразово намагався вирішити під час робочих візитів до Києва. Зрештою, вдалося знайти спільну мову з центральною владою. І Кабінет міністрів, і прем'єр-міністр Володимир Борисович Гройсман розуміють ситуацію, яка склалася сьогодні в житловому комплексі, в симбіозі, будемо так говорити, предприятий теплокоммунэнерго, которые сегодня у нас есть. И я, в принципе, верю в то, что все-таки решение и по субсидиям, и решение. Ведь все-таки заявление есть на сегодняшний день о том, что цена на газ подниматься не будет. Реструктуризация боргу – это то, что сегодня надаст возможность Запоріжжю нарешті выбраться из финансовой ямы, наголошують специалисты. И это также результат тривалих переговоров. Мы сможем реструктуризовать тело долга, это порядка на тот период будет 128 мільйонів. І нам спішуть 172 мільйони штрафів і пені. Міський голова підкреслив, гаяти час виплатою боргу не можна. Задача стоїть виконувати чітко графік погашення задовженості, вийти на 1 января порядка 120-130 мільйонів тіла долга. І за перший квартал наступного року, 2018 року, погасити даний долг. Для того, чтобы мы могли хоть немного с облегчением снять с плечей и жителей города Запорожья, и наш, прежде всего, нагрузку на бюджет и на тепловые сети, которые у нас на сегодняшний день есть. Это одна из главных задач, которую я считаю на сегодняшний день. Міський голова також запевнив, буде зроблено все, щоб опалювальний сезон стартував вчасно і минув без проблем. Однак треба також розуміти, що гарантією стабільних поставок газу може бути тільки своєчасна сплата за тепло. Дар'я Купліченко, Сергій Чалий, ТВ5.